Якщо на якусь мить ви подумали, що наш канал захопила продукція AMD, то у цьому відео ми доведемо, що це не так. Бо на огляді у нас Intel Core i5-14400, як відповідь протилежного табору на багацько цьогорічних червоних новинок у середньобюджетному сегменті. Традиційно поганяємо його у бенчах та іграх і порівняємо з найдоцільнішими доступними нам опонентами. Telemart – комп'ютер у кожен дім. Відео створене за підтримки бренду Kingston Fury. Seasonic – серце вашого комп'ютера. Хотілося б нам одразу поринути у цікаві, незвичайні та багатообіцяючі деталі новинки, але, на жаль, цього разу перед нами реінкарнація попереднього покоління у вигляді Core i5-13400, просто з трішки підвищеними тактовими частотами. На борту всі ті ж 10 ядер по формулі 6+4 у 16 потоків, 9,5 та 20 МБ кешу 2 та 3 рівня, вбудована графіка Intel UHD 730 з 24 виконавчими блоками та 65-ватний TDP. Що ж до частот, то вони підтягнулись тільки у турборежимі – на енергоефективних ядрах з 3,3 до 3,5 ГГц і на продуктивних – з 4,6 до 4,7 ГГц. Інтегрованому 3D-прискорювачу надісталось навіть косметичного оверклокінгу, і його частота все так само зафіксована в діапазоні від 300 до 1550 МГц. Для тих, у кого є дискретна відеокарта, в природі існує і F-модель без вбудованої графіки, вартість якої приблизно на 1000 гривень менша. На тестування процесор потрапив до нас завдяки магазину Telemart.ua, в якому ви знайдете широкий асортимент різноманітних комп'ютерних комплектуючих по приємним цінам, готові ПК і ноутбуки, монітори, периферію та мережеве обладнання. Для бажаючих вигідно оновитись є програма Trade-in, за якою своє старе залізо можна обміняти на бонуси. А повністю новий комп'ютер допоможе зібрати дуже зручний і функціональний конфігуратор. Уся необхідна інформація, як завжди, знаходиться у посиланнях під відео. Порівнювати піддосліди CPU будемо з наступними опонентами. Перший – Intel Core i5-13400. Так-так, саме він рідненький, так би мовити, ідейний попередник. У даному випадку подивимось на прогрес і дізнаємось, чи не треба діставати з полички мікроскоп, щоб побачити різницю. До речі, якщо дивитись середні ціни, то зараз цей опонент коштує на 700-900 гривень менше, ніж герой огляду. Другий – ще зовсім свіженький процесор, але під старенький AM4 сокет – Ryzen 7 5700X 3D. Нещодавно ми вже дізнались, на що він здатен. Тож для тих, хто пропустив огляд, залишимо посилання під відео. Якщо ж коротко, то це 8-ядерний 16-потоковий CPU з великим L3 кешем на 96 МБ. Його робочі частоти лежать у діапазоні від 3 до 4,1 ГГц, і на все це виділено 105-ватний TDP. Коштує він всього на декілька сотень гривень дорожче за Core i5-14400, тому, на наш погляд, є цікавою альтернативою для тих власників, які планують апгрейд своєї ще актуальної AMD-платформи. Третім конкурентом ми обрали теж новинку – Ryzen 5 8600G під AM5 сокет. Цей процесор буде непоганою альтернативою піддослідному у тих випадках, коли з тих чи інших причин потрібна більша продуктивність вбудованої графіки при скромніших можливостях CPU. Коштує він на декілька сотень гривень дешевше за новинку і може запропонувати 6 ядер у 12 потоків з архітектурою Zen 4 на частотах від 4,3 до 5 ГГц. Також на борту досить потужна Radeon 760M, можливості якої вже детально розглянули у одному із попередніх оглядів. Посилання, як завжди, можна знайти під відео. До речі, у тому відео ми не звернули вашу увагу на зменшену кількість ліній PCIe, що у ряді випадків обмежує використання SSD M2 або призводить до виділення на відеокарту лише 8 ліній. Останнім учасником перегонів був Ryzen 5 7600X, також під актуальну платформу AMD. Він має таку ж саму вартість та потокову ядерну формулу, що й Ryzen 5 8600G. Але з вищими тактовими частотами – від 4,7 до 5,3 ГГц та вдвічі більшим обсягом кешу 3-го рівня у 32 МБ. Плюс краща підтримка накопичувачів і майбутніх графічних прискорювачів завдяки більшій кількості ліній PCIe 5.0. Для кожного CPU ми підібрали тріо надійних та функціональних материнських плат, які ви зараз бачите на екрані. Охолоджувались всі процесори потужною 360 мм RSO DeepCool LS720.
Для платформ з підтримкою стандарту DDR5 ми використали комплект з двох модулів по 16 ГБ – Kingston, Fury, Renegade, RGB, DDR5, 6400. З таймінгами 32 і 2 по 39 і напругою 1,4 вольта. Їх дизайн виглядає прикольно, та ще й якісна 12-точкова підсвітка є. Для платформи IM4 використали пару 16-гігабайтних Kingston Fury Beast RGB DDR4 3600, яким вдалося піджати таймінги до CL16 з напругою 1,35 вольта. Вони мають низькопрофільний дизайн та RGB-підсвітку. А докладніше про це у окремому відеоогляді за посиланням у підкасті. Операційну систему і допоміжний софт ми зберігали на швидкому і не самому дорогому M2 PCIe 4.0X4 накопичувачі Kingston KC3000 на 1 ТБ. Він забезпечує швидкість у 6000 МБ на секунду при записі і 7000 при щитуванні. А для довільних 4К блоків заявлено до 1 мільйону IOPS. Щоб максимально розкрити продуктивність процесорів в іграх, використовувалась топова Palit GeForce RTX 4090 Game Rock OC. Живив систему надійний та потужний Seasonic Vertex GX1000 на цілий кіловатт. Останній підтримує стандарти ATX 3.0 та PCIe 5.0, має високий KKD з відповідністю сертифікату 80+ Gold та гібридний режим роботи системи охолодження. У нас вже є окремий огляд на цю модель, тож радимо перейти за посиланням у описі або підкасті. Ну і зібрали ми всі компоненти докупи у корпусі Deepcool CH510 Mesh Digital, який для ліпшого охолодження оснастили трьома 120-мм вентиляторами. Перше, що ми зробили після збірки системи, це перевірили робочі температури новинки. У спокійному режимі вона більшість часу крутилась біля 34-35 градусів при 7-9-ваттному енергоспоживанні. Фюрмарк зміг підняти планку до 57-59 градусів при 80 ваттах. Система охолодження впоралась з таким нагрівом легко і розкрутила вентилятори всього до 1200 обертів на хвилину. У найважчих іграх ситуація виявилась ще холоднішою, бо тут нагрів рідко перевалював за позначку 50 градусів. Виключенням є тільки процесорозалежна Total War Saga 3, у якій температура могла підійматись ще на 5 градусів вище. Ну що ж, далі переходимо до тестів. Для початку – синтетичних. У AIDA 64 герой огляду на пару зі своїм попередником легко випередив абсолютно всіх AMD-опонентів. Неоднозначним виключенням став тільки Ryzen 5 8600G. Чому неоднозначним? Ну, тому що по копіюванню і зчитуванню даних він поступився більш ніж 10% швидкодії обом лідерам. А от по запису, навпаки, продемонстрував найкращий результат. А от усім ZIP вищі частоти вже перемогли. Тут наступник обіграв свого попередника на 6% при архівуванні і на 8% при декомпресії. Беззаперечно випередити першого вдалося тільки Ryzen 5 7600X. Решта ж опонентів продемонструвала або слабші результати при стисканню даних, або кращі при розпаковці. У Cinebench 2024 Core i5-14400 теж вдалося обігнати 13400, але різниця була незначною – 1,5% максимум. Уся червона трійця через меншу кількість ядер закономірно поступилась герою огляду у багатопотоці – на 4,19%. Проте при однопотоковому навантаженні швидшим виявився Ryzen 5 7600X – приблизно на 10%. Geekbench 6 проявив солідарність із Cinebench і між процесорами Intel побачив мінімальну різницю у 1-2% на користь піддослідного. І тут Ryzen 5 7600X зі своїми 12 потоками показав прямо таки чудеса еквілібристики та примудрився обігнати їх обох не тільки при навантаженні на одне ядро, а й на всі ядра теж. Ryzen 5 8600G був швидшим за новинку у однопотоці на 10%, а от у багатопотоковому режимі вже не дотягнув 15%. У процесорному тесті 3D Mark знову спостерігалась 1,5-2% різниця між Core i5-14400 та 13400, на користь першого, звісно. Ryzen 5 7600X цього разу вже не вдалося вибороти перемогу у багатопотоці, але від лідера в лиці героя огляду він відстав не набагато, усього на 4%.
При цьому у однопотоковому режимі йому все так само не було рівних, і навіть найближчого суперника, яким виявився Ryzen 5 8600G, він випередив на 9% за кількістю балів. З додаванням рендерингу силами графічного прискорювача абсолютно ніяк не змінилось протистояння між процесорами Intel. А от у червоному таборі трапились перестановки. Уся трійця без виключення здала позиції синім у процесорному біттесті. Але у графічному навпаки, усі Ryzen показали кращі результати. Блендеру майже однаково сподобалась продуктивність Core i5-14400, 13400 та Ryzen 5 7600X. А от відставання від лідерів Ryzen 5 8600G і Ryzen 7 5700X3D було помітним – від 7 до 14% у залежності від підтесту. Вбудований у Topaz Video AI бенчмарк традиційно загнав у беззаперечні лідери червоні CPU актуального покоління. Їх швидкодія була у 2-2,5 рази вищою, ніж у інших учасників, включно з об'єктом тестування. Що ж до порівняння всередині лінійки Intel, то тут різниця знову була мінімальною і вимірювалась одиницями відсотків як на користь одного, так і на користь іншого процесора. Конвертувати відео у Handbrake новинці вдалося швидше, ніж на моделі попереднього покоління, на 3,5% максимум у 1080p. Ryzen 5 8600G та Ryzen 7 5700X3D видали майже однаковий результат і впоралися з завданням приблизно на 6-7% повільніше, ніж Core i5-14400. Лідерство у цій дисципліні захопив Ryzen 5 7600X і обігнав піддослідне CPU на 5-6%. Ну а тепер подивимось на розстановку сил у ігрових сценаріях використання. Усі тести ми проводили у роздільній здатності Full HD з максимальними налаштуваннями графіки, без трасування променів та апскейлерів. З наших попередніх оглядів добре відомо, що Avatar Frontiers of Pandora навіть у Full HD грузить RTX 4090 на всі 100%. Тому тут усі процесори вишикувались більш-менш рівно. Невеликою, але помітною відмінністю у результатах виділились тільки Ryzen 5 8600G та Ryzen 5 7600X. Перший забезпечив приблизно на 4% менше FPS, ніж герой огляду, а другий, навпаки, на 3% вищий. У Counter-Strike 2 i5-14400 та 13400 йшли ніздря в ніздрю, з різницею між результатами близькими до статистичної похибки. Ледь-ледь помітно, так би мовити, на фотофініші їх усього на 1% по середньому FPS обігнав Ryzen 5 8600G. Другу позицію зайняв Ryzen 5 7600X із солідним відривом у 50% від новинки і ще більш фантастичну перевагу у 60%. Видав ігровий Ryzen 7 5700X3D завдяки великому 3D кешу. У Cyberpunk 2077 нам також не вдалося побачити відмінності у швидкодії між синіми близнюками. Наступник випередив попередника аж на 1 FPS при середніх 90, а останній у свою чергу був на декілька FPS кращим по 0,1% лоу. На перше місце п'єдесталу 96-мегабайтний L3 кеш знову закинув Ryzen 7 5700X3D із результатом у 113 FPS по середньому лічильнику кадрів. Ryzen 5 8600G забезпечив приблизно однакову частоту із 400-ками і на 10% кращий результат видав Ryzen 5 7600X. У Forza Horizon 5 вищі частоти піддослідного CPU дозволили утримати на 2% кращий середній FPS, ніж у Core i5-13400. А за показниками дуже рідкісних подій, це вже були більш ніж 20% переваги. Вищу на 2 та 15% середню частоту кадрів забезпечили Ryzen 7 5700X3D та Ryzen 5 7600X відповідно. А от найслабший результат за Ryzen 5 8600G. Проте назвати його критично слабким не можна, бо це був всього на 5% нижчий середній лічильник, ніж у i5-14400.
У The Last of Us Part 1 знову ж таки можна пошукати різницю між новинкою і моделлю минулого покоління. Але якщо подивитись на це протистояння згори, то в цілому відмінність взагалі не відчувається у реальному геймплеї. По AMD ж трійці ситуація наступна. Ryzen 5 8600G повільніший за героя огляду на майже 9%. Ryzen 7 5700X 3D навпаки швидший на 6%. І найкращий результат за Ryzen 5 7600X з його 10% перевагою над піддослідним процесором. Starfield найвищу прихильність виявив до ігрового червоного CPU. Тут він був поза конкуренцією і оновлював картинку в середньому на 10% швидше, ніж Core i5-14400. Останній цього разу зайняв друге місце з мінімальною перевагою над i5-13400 по середньому лічильнику кадрів і з помітною по дуже рідкісним подіям. Почесні місця за участю у змаганні отримали Ryzen 5 8600G та 7600X, котрі відстали від новинки на 20 та 5% відповідно. У Total War Saga 3 виявилася доречною більша кількість ядер та потоків представників синього табору. Тут вони на двох поділили перше місце з мікроскопічними відмінностями по всім трьом показникам частоти кадрів. На другій позиції також розмістилось одразу два CPU – Ryzen 7 5700X 3D та Ryzen 5 7600X з відставанням від першого місця приблизно на 7%. Замикав забіг Ryzen 5 8600G, який лишився позаду лідерів на суттєві 17% FPS. Отже, по тестам схоже, що головним завданням для Core i5-14400 є не оновлення серії, а розширення асортименту за ціновим діапазоном. На ринку достатньо широко представлена модель Core i5-13400, яка на декілька відсотків повільніша, але і на декілька сотень гривень дешевша. Тож тепер покупцю просто надано можливість обирати, що для нього важливіше в тій чи іншій ситуації. Трішки продуктивніший CPU або зекономлені гроші на швидшу оперативку, більш ємне SSD, смачну каву, можливо, дрони тощо. Однозначно цікавим вибором є Ryzen 7 5700X 3D. Майже у всіх іграх він помітно випереджав піддослідного, а інколи взагалі був для нього недосяжним. Хоча у прикладному софті ситуація була вже не такою однозначною, хоча цей процесор не для цього. Так, коштує 3D-модель дорожче за новинку, але й життя платформи AM4 подовжить ще не на один рік. Ryzen 5 8600G буде теж непоганим вибором, коли обмеження бюджету не дозволяють придбати дискретну відеокарту, а пограти хочеться, хай і в не найсвіжіші тайтли. Його вартість відчутно менша за таку ж, як у Core i5-14400. Тому на зекономлені гроші можна, наприклад, придбати якісну материнку для подальшого апгрейду на більш потужний CPU. Ryzen 5 7600X зміг нав'язати грою огляду серйозну конкуренцію не тільки у бенчмарках, але й у іграх. І коштує він при цьому менше, хоча кулер йому бажано підібрати ефективніший. До речі, є у нього ще більш продуктивний побратим з 8 ядрами у 16 потоків – Ryzen 7 7700. Він теж точно здолає Core i5-14400 без варіантів, але і вартість останнього на 20-25% вища. Ну а які враження від новинки залишились у вас? Як завжди, із нетерпінням чекаємо на відповіді, зауваження та побажання у коментарях. Також не забувайте, будь ласка, підписуватися на канал і радити наші відео друзям. Все буде Україна!